Здравствуйте, в эфире Черноморская телерадиокомпания, с вами ведущий Владислав Майструк, а со мной Петр Мага. Вот, Петр, мы давно знакомы, я вот только вот это я не ожидал от тебя. Вот я последний раз тебя представлял как заслуженный артист или просто артист, а теперь тут написано рядышком «народный артист Украины». Это ошибся редактор или... Тебе це А радує, Б обурює, це несподіванка або що? Що ти хочеш почути? Це правда. Це правда. А когда это случилось? Ти мене не звав на праздник, якщо празднував, між прочим. По-перше, я дізнався про це в День Незалежності. В День Незалежності, причому мені вже позвонили і сказали, ми вас вітаємо, так і так, вам присвоєно високе звання, я все чекаю, я хожу на сайт президента, нема. Вже з'явився 492-й указ, 493-й, а 491-го нема на сайті. І, значить, тут появляється. Ну, так я дізнався, а саму нагороду отримав от днів 10 тому. А як вона виглядає? Як вона виглядає? Красивий значок, ніби золотий, але сказали на всякий випадок у коньяк не макати, бо по золота може злізти. Ні. Позолочений красивий значок з написом «Народний артист України». І всім, хто розповідає, що все треба забути, треба згадати, що у нас артисти з цими званнями мають чи не одну з невеликих сатисфакцій, які мали би отримувати за те, що вони пашуть. Угу. Розумієте, може хтось отримав за те, що він чийсь син, чийсь друг, чийсь брат, а я кажу, ну, скільки ми з тобою знаємо один одного, і скільки ми разом працювали. Учитывая сьогоднішню ситуацію, я навіть не ожидав, скоріше. Я, не знаю, як стурбований. Як виражається? Як ну, дуже багато хто запитав з приводу. Я ж розумію, про що ти говориш. Ми про це будемо говорити відкрито. Нас ганяють з каналу на канал, і слава Богу, маємо свій. І розуміють, ну, тим більше це робить честь, в принципі. Ну, щоб це було зрозуміло не тільки нам з тобою. Ми говоримо о програмі Савіка Шустера, Шустер Лайф. Можна навіть фотографію поставити Савіка. Ну, от він смотрить на тебе завжди так приблизно. Малоприємний такий товариш, але... Суровий. Да, сьогодні будемо бачитись з ним. Да. Ні, ну, я тобі хочу... Кстати, як там, налогове вас не закривають ще? Я не Савіка знаю, не депортують? Вони, ти знаєш, я кожного тижня чую, мене починають лякати, скажи обов'язково Савіку, щоб нікуди не від'їжджав, тому що йому не дадуть повернутися назад, і податково вас закриє. Поводять себе абсолютно коректно, принаймні, дотепер люди, і ніяких наїздів таких от фізичних не було, щоб десь там прийшли і сказали, так, швидко, давайте, прийшли маски, шоу, щось виламали. Ні, цього всього немає. Вони приходять, щось перевіряють, ну, а все інше. Розумієш, в мене думка про те, як підготуватися до ефіру, як бути в ньому максимально об'єктивним і щось нового для себе почерпнути, наприклад, останній ефір мене просто сильно здивував. Чому? Ну, тому що приїхали журналісти з різних регіонів, і от почали мені писати, що в деяких регіонах проходять в мери, в депутати, люди, які напряму можна підтримувати Майдан, можна не підтримувати нам Майдан, але бити людей, розумієш, засилали міліцію, там організовували тітушок і били. Зараз ці люди займають знову місця мерів. До цього вони стали депутатами. І ти знаєш, от що мене здивувало, сиділи ж в залі журналісти, які приїхали з місць. І Савік каже, будь ласка, панове, хто? Єдина людина, яка сказала, що від тих, хто там організовував тітушок або бив людей, іде хтось кудись з Ужгорода. А у нас сиділи Слов'янськ, Краматорськ, у нас Миколаїв, Херсон. Тобто звідки казали, що ті, хто лупили народ, піднімають голови. Люди просто ніби от так от води в рот набрали, вони промовчали. Чому це? Как би чого не вийшло, я не знаю. Ну, якщо боятися, знаєш, от тварі я дрожащі, или голос имею. До тих пір, поки будемо тварями дрожащими, ну так і буде. Да. Ну, ти ж знаєш таке, тут президент обіцяв всіх наказати,
пройшов почти, вже почти вторая годовщина, он пытается всех, знаешь, заставить показать результат. Адвокаты говорят, что ну, предыдущая работа была просто никчемная, поэтому сейчас гнать лошадей – это еще более контрпродуктивно, чем лучше оставить, знаешь, в покое этот процесс, пусть он идет хоть дивні речі, є дивні речі. Мені здається, що зараз, коли трошечки призупинилися воєнні дії, так, нема такої масової загибелі там, хоча все одно знаємо, що кожен втрачений боєць – це трагедія, яка прийшла в сім'ю, правильно? І не в одну. Хлопці ходять, допомагають якісь школи відновлювати, магазини, допомагають щось робити. І мені здається, що треба було зробити якусь паузу, якусь тишу. Дати людям видихнути, дати людям трошечки заспокоїтись. І тут пішло отак от. Корбана затримують, тих викликають. Його вже відпустили по домашній. Я розумію, ти так. Ляшко питає, чи його не викликали. А викликали, він не виходив 14 разів, навіть так, розпечатка. Вілкул каже, я прийшов туди, розумієте, воно все закрутилося. Зразу скажу, що я ні в якому разі не заздрю ні президенту, ні прем'єру. Про Верховну Раду окремо я говорити не хочу, тому що Верховна Рада дуже велика і дуже різношерстна, так? Але, знаєш, мені зараз у світлі тих військових подій, всього іншого, мені Україна трошечки нагадувала розварену медузу, яку дали в руки, сказали, донесіть її. І коли отут от випадає, тут ми дізнаємо, що хтось із Генштаба доносив прямо в штаб Російської Федерації, тут ми дізнаємо, що той співпрацював з сепаратистами, тут тисне проросійське лобі, тут у нас відірвали Крим. Хоча, чесно, не буду казати, не можу казати, хто, тому що не моя таємниця, але дуже серйозна людина, яка має відношення до наших силових структур і очолювала. Одна з них каже, що ще буде трибунал, буде дуже серйозно розбиратися, хто, наприклад, здав без єдиного пострілу Крим. Він вважає, що це все сплановано, що все воно відбувалося. Він називав конкретні прізвища, але я розумію, що мені зараз от щось сказати отак, це, ну, нарватися як мінімум на суд. Хоча, ну, між у нас стільки звучить якоїсь інформації, да? Є в мене хороший друг Олексій Мочанов, який сказав, що от подивіться, ми тут, у мене є точна інформація, що… Яценюк празднував свій перший мільярд доларів, не гривень. Можливо, прес-служба Арсенія Петровича зреагувала так, що ми не можемо реагувати на все, що про нас говорять, ми не будемо. Далі тему сильно не розвивали, але скільки людей обговорили, скільки домогосподинь на кухнях взбудоражились. Вот, смотри, мій канал небольшой, да, поэтому, как, ну, у нас, ну, ми хоча по всій стране чуть-чуть так проходимо, по всій стране, но так, как леопардные пятна, да? Угу. Но вот то видео с Мочановым просмотрело около 200 тысяч человек. Ну, а 200 тысяч… Ну, для нас это большие показатели. А ты разумеешь, что 200 тысяч человек… А это кому-то рассказали. Это значит, да, как минимум півмільйона людей про це дізналися. Потому что кожен… У нас країна заполітизована. Я вчора вранці прилетів із… Лондон. Лондон is a capital of Great Britain, так? І я дивлюся, як всі кудись летять, займаються своїми проблемами. Лондон кишить, вони зробили з усього… От є хороше російське слово «достопримічательність». Нема в українській мові, на жаль, аналога. Ми перешукали. Цікавинка, я не знаю, але це все не то. Так, розумієш, от у них… Трафальгарська площа, і всі приходять, кажуть, от у нас раніше тут птахи все загадили, от привезли сюди сокола спеціально обученого. І от він літає і не може вигнати тільки двох нахабних чайок. І всі сидять китайці, дивляться там годинами, попивають чай по такій ціні, люди добрі. У нас така дешева, класна країна. В сравнінні з Лондоном, так. Я тобі хочу сказати, я давно не п'ю пива.
от не тягне мене на все. Коли мій сусід по кімнаті купив в пляшечку пива, а це не буде реклама, просто для прикладу, mm-hmm. от середню категорію Стелла Артуа, ну, да, нас, да, так? І попробував перевести фунти в цю, каже, Петро, я тільки що випив 132 гривні, каже, воно мені... Ні, у нас теж є таке пиво. Ні, я розумію. І я приходжу через супермаркет, воно стоїть, і я дивлюся, воно в нас 14 гривень, я його взяв, приніс додому і випив, тому що я розумію, що я от зараз в 10 разів мені дешевше, ніж в Лондоні це все діло обійшлося, коли, люди добрі, метро, 300 чимось гривень в день проїзд. Це мама мія. 300 з чим-то гривень. Так, 12, там зарплати другі. 12 фунтів. Влад, ні, це тим більше на сьогоднішній курс. Можна в порівнянні. Тому що, добре, зарплатні, а скільки вони платять? Да, за житло, а скільки все? Якщо у Лондоні це є можливість здати кімнату за 500-600 фунтів в місяць, він її здає аж не раз, тому що це все допомагає. Ну, от у мене друг живе в Лондоні, да, він архітектор. Він живе не в окремій квартирі, тому що це дуже дорого. А він живе там в квартирі, між прочим, з одною українкою. Я тобі хочу сказати, якщо звідти, виселити всіх росіян, всіх катарців, саудівців і всіх інших, хто що там... Що ж це буде? Лондуня, як раніше називали Лондон? Там будуть квартири середньої європейської цінової політики, розумієш? А коли зараз до них нарешті допетрило, що до них теж доходить якась криза, вони кажуть, вони вирішили ліквідувати велике поліцейське управління лондонське і виставляють будівлю на продаж. Стоїть вона без вікон, без дверей. І вже кілька катарських... Що, історичне? Там, де був Лестрид, що ли? Ні. Ні, так, не настільки. Ні, ну, напевно, так. Ну, не Скотланд, там якесь інше, більш сучасне. Слухай, черга купити його за 400 мільйонів фунтів. Большая? Стоїть, так, катарці, все готове. 400 мільйонів. Да. Мохамед Аль-Фаєд продав оцей найдорожчий торговий центр за 1,5 мільярда. Зробили з міста зірку, розумієш? Дивишся на все це і думаю, що є над чим працювати нам з пропагандою, з інформацією, з усім. А от ти був на стадіоні, вже смотрел футбол, ти ж просто поїхав в Лондон. Ну, звичайно. У тебе нету капіталів, які треба скривати, і ти не русський олігарх. Я був у Київського Динамо у делегації. Так. Да. Як там, кстати, як там з расизмом, як вони борються? Ну, мені було, знаєш, ну, по-перше, а як там боротися з расизмом, якщо там білу людину знайти досить важко? Ну, проти білих, значить. Ну, я міг би сказати, що по відношенню до нас був якийсь певний расизм, тому що ми сиділи на секторі, у нас стояло чоловік 10 стюартів, і не було жодного білого. Мало того, навіть індусів не було. Всі були отакі класні, африканці. Такі чорні. Ну, тож, британці з африканських корінь. Африканські пацани, знаєш, абсолютно все нормально, все добре у нас було. І, чесно скажу, чомусь, куди б ми не приїжджали, завжди починають оголошувати гравців в «Динамо» російською мовою. А тут дуже класно вітали українською, вітали гостей з України, приймали абсолютно нормально, розкішний готель, годували дуже добре. Єдине, що, звичайно, оглядова ця екскурсія по Лондону, із 3 годин, це 2,5, ти сидиш в автобусі, з неї просто нереально вийти. Все забито народом, і ще зараз вони ходять от з такими червоними емблемами. Да, ну, скоро же ж день пам'яті. Вони вшановують. І що мені дуже сподобалося. Це не емблеми, це як у нас, це красний мак. Так, мак із дірочкою посередині. І ти знаєш, от там, де Вестмінстерське аббатство, весь газон поряд з ним зроблений як могилки. І можна купити маленький хрестик, втикнути його в землю. По-моєму, ці гроші йдуть на благодійність, йдуть військовим пенсіонерам і так далі. Так, і ти знаєш, тих хрестиків, їх там сотні тисяч. А скільки вони стоять? Я не знаю. Я не підходив, не тому, що там я просто не мав часу, так. А дуже багато людей підходить і всі ходять з цими емблемами, і ти знаєш, так от є єднання. Тому якась боротьба з расизмом, ні, от стандартний ролик «No to racism», і далі стадіон біснується, він співає від початку до кінця, він дисциплінований, він з ковроліном в коридорах, він з шикарними туалетами, з обігрівом.
Туалети саме? Ні, стадіон. З обігрівом. Отак, як у тебе тут лампи, там у них такі, типу, УФО червоного. І воно гріє. Я спочатку не зрозумів. Я сижу, мені жарко, думаю, у мене, напевно, температура піднімається, я починаю захворювати. Я піднімаю, ні, супер. Це при тому, що там було 16 градусів тепла. 16 тепла. Не так кіпково. Ну, така ж система є. Ілі була, не знаю, на Донбас-арені. Ну, хотілося б, щоб туди повернувся футбол, да. Хотілося б... Щоб вони тільки гуманітарну допомогу роздавали, тому що ціль стадіону не це, так. Да. Да. От, смотри, Петро, ти був піонером? Так, да, я був піонером. Я старший за тебе, набагато. Ну, набагато, ну, старший. Я плакав. Когда? Коли становився піонером? Угу. Я скажу, чому я йшов ставати піонером. Я... Впав і зламав руку. Ну, нормально ж, дитина не може ходити. Мене забрали, наклали гіпс, всім вручили піонерські галстуки, а мені ні. Це трагедія. Конечно. Я плакав, я... Мені через кілька днів окремо, коло Леніна, будь готов, усігда готов. Я запах галстука оцього піонерського, коли ти його просуєш, угу. Це я дотепер його пам'ятаю. Да, чим воно пахне? Ну як, ти знаєш, його треба було випрати, обов'язково сполоснути і мокрий розстелити, і починати його. І так класно, дивишся, він тоненький, і він сушиться прямо під тим. І тільки багато разів не можна, бо він починав блистіти, і це було не камільфо. Ну так. Да. Ну, ти знаєш, наверное, що в Російській Федерації Путін навіть підписав приказ, який встановлює щось наподобие піонерства. Да? От давай посмотрим вместе з тобою мнение москвичей. Ну, практически возрастов піонерів, ну, хоча там скорее даже комсомольцев. Скоро там теж такое. Ну, давай, пожалуйста. Хотят организовать такое российское движение школьников по образу и подобию пионерии. Вот как вам кажется, это правильно? Я не знаю, мне все равно на самом деле. Ну, я положительно отношусь к этому. А почему? Почему бы нет? Почему? Ну, потому что молодежь фигней всякой занимается. Почему бы им не заниматься какой-то какими-то такими общими... общими делами, направленные на какое-то благо, я думаю. По воспоминаниям дедушек, бабушек, пионерии это хорошо было, и все рассказывают положительные эмоции. Вот. Я считаю, это хорошо, почему нет? А чем, по-вашему, эта организация должна заниматься? Воспитанием детей, в первую очередь. Воспитанием и учить, что хорошо, что плохо. Я думаю, историю какую-то преподавать тоже. Ну, на сегодняшний день, я думаю, пионерии необходимо. Ну, вообще какие движения нужны в школе. А чем такие движения должны заниматься, как вам кажется? Ну, в походы ходить, как бы собираться на военно-патриотические клубы какие-то, чтобы ну, дети могли что-то делать, типа ОБЖ, там, все дела. Ну, это именно по образу пионерии, вам кажется, правильно? Ну, обязательно. Там же коммунистическая была какая-то идеология. Можно просто, чтобы как бы, дети были вместе, сплоченные. Я думаю, это не имеет смысла. А почему? Потому что у нас нету в государстве одной идеологии какой-то единой. Вот. То есть можно делать ставку на образование, на спорт и так далее, но идеологически забивать детям голову, я думаю, это не нужно. Ну, я вообще не считаю правильным ничего, что связано с Советским Союзом. Ну, я имею в виду с этой системой Советского Союза, потому что она, в конце концов, разложит общество, ну, как разложила тогда. Поэтому, если в разумных рамках, то можно. А если это будет прямой аналог пионерии, то нет. Да. Ну, такие мнения в Москве. Ты знаешь, у тебя же дитинства не было, ты Чебурашку не дивился, ты дивился... Как это не смотрел Чебурашку? Смотрел я Чебурашку. Да, смотрел я Чебурашку. Кассеты, VHS. Спешит на помощь. А это, конечно, тоже смотрел. Значит, я тебе хочу сказать, что такого антирадянского мультика, как Чебурашка, собі уявити важко. Там є такий момент, коли Чебурашка і Гена, вони приходять і просяться, щоб їх взяли в піонери. Я не пам'ятаю точний список запитань, які їх питають, а ви вмієте строєм ходити? Кажуть, ні. А ви вмієте в барабани бити? Вони кажуть, ні. І що, горніть не вмієте? Кажуть, ні.
ну тогда все, не берем, розумієш? Я, от, якщо так задуматися, піонери, я згадую свою школу, першу учебську школу в Закарпатській області, у нас, от тут були здорові думки з приводу того, щоб не займалися фігнею, хоча от оцей хлопчина з довгим волоссям, коли ти бачиш людину, яка не є формальною, яка має інтелект, який не завжди більшість права, він індивідуальність, він вважає так. Те, що загальна маса, вона дуже сильно у нас розхитана, і те, що діти займаються чорт знає чим, це правда. Зараз я можу сказати одну кримінальну річ з приводу матчу Київського «Динамо». Знаєш, я хочу звернути увагу на одне. Я страшенно люблю цей клуб. Прийшли юні футболісти, які програли свій матч 1-3. Перед ними два величезних табло, на яких показують кращі епізоди матчів Ліги чемпіонів попереднього дня. У них у всіх 5 і 6 айфони, вони всі знайшли Wi-Fi і сидять, і переглядають якісь фільми, кліпи, ще щось. Слухай, якщо ти живеш футболом, ти на Стемфорд-Брідж. Я не розумію, що буде далі з Мілєвським. Ми вже про це не будемо говорити, правда? З Мілєвським там якщо, все непонятно. Якщо якби його уволили за п'янки, да, він отрицає. П'янка, не п'янка, в будь-якому випадку. Коли жалко, людину хороший виганяють, футболіст. Хороший хлопець, хороший футболіст, але так не можна. Людина має віддаватися якійсь справі, правильно? Ні, ну, во время піонерії теж були такі так персонажі. Так от, піонерія ну, привчала до того, що треба віддаватися якійсь справі. От я тобі скажу, що от була дружина імені Зої Космодем'янської. У нас був якийсь план. Ми збирали металобрухт. Да, моя мама теж розказувала. Дуже багато. І нічого поганого в цьому не було, правильно? Ми в державі прекрасно змагалися. Інша справа, що іноді воно було для показухи, це так. Збирали макулатуру. Два. Тоже, да. Найчастіше брали просто твори марксизму-лінізму, нікому невідомі, там десь її впихали їх в ті пачки паперу і туди же здавали. Ходили походи, частина дітей займалася, барабанщики були, частина горністи, привчали до ставлення до країни, до прапора і так далі. Воно було заідеологізовано до нельзя. Но разом з тим висіли піонери-герої на стіні портрети, і нам казали, оцей загинув в бою з німцями, оцей, навіть якщо це були квазі-герої, навіть якщо там були видумані якісь історії, так як потім виявилося, що Зою Космодем'янською не все так однозначно, і не все так однозначно з Молодою гвардією, і так далі. Будувалася якась, ну, скажімо так, ну, ціла героїв, система, це так, абсолютно вірно. Скажи мені, Америка набагато раніше почала робити скаутські пластуни рухи і так далі. Ну. Пластуни, якщо подивитися на Коннектикут, так, в Коннектикуті кожен рік українці мають з 20-х років територію в 300 гектарів огорожену. Вони збирають туди дітей з усієї Америки. З дітьми займаються українською мовою. Я знаю, тому що я знаю, що хтось із дітей Віктора Андрійовича їздив туди, пані Катерина відправляла. Це ми про Ющенко. Так, так. І проходив, по-моєму, Тарасик, проходив цілий клас по бандурі. В Коннектикуті вчать українські пісні. Разом з тим, українці, які приїжджають туди, а приїжджають туди багато, вони вчаться англійській мові. І дітки, вони, розумієш, вони зберігають свою культуру. Тоді не виникає запитань, в Монреалі живе франкофонка на прізвище Маковійчук. Це краща в світі жінка-спеціаліст з гуцульського костюма. Вона не знає української мови. Вона, можливо, собі навіть не уявляє, де знаходиться Гуцульщина, але вона може намалювати гуцульський костюм з 2000 елементів вималюваних в ньому, розумієш? Тобто вони це зберігають отаким чином, через пластунів, через піонерів. Слухайте, ми викинули піонерів-комсомольців.
Як ну, ряд? Давайте візьмемо, ну я не знаю, хто у нас нічого не програв. Сірко, сірченята, ну не, доб, не дуже звучить, добре звучить. Так, так, богунята. Ну, все одно, ну, звіть. А не можна це зробити просто добровольно? Юні українці, так? А не треба змушувати. Навпаки. Юні українці були те саме, якщо не ошибаюсь, фашистка. У них були Боліва, а потім були молоді італійці. Тому осторожні. Ти знаєш, свастика – це символ сонця. Так, да, я знаю, знаю. Те, що, такі вуса, як у Гітлера, носили дуже багато командармів радянських. Ну і що, розумієш? Ну так сталося. Тому це не факт. Треба робити щось, щоб привчало дітей. У нас проводять якісь уроки, у нас дають можливість приходити. У мене серце кров'ю обливалося. У мене в дочки в класі. Четверо дітей із Лисичанська. Uh-huh. Ти би подивився, які вони зробили презентації «Лисичанськ – це Україна». Настільки класні дітки приїхали сюди. Ну, на жаль, там бізнес втрачено. Жити поки що вони там не можуть, ну, але вони тут. Ну, на кінець, тому що время наше істікає, я хочу поділитися з тобою і з зрителями двома новостями, які я знайшов в інтернеті, в Фейсбуці, непосередньо, вони мене дуже удивили з хорошої точки зрения. Ну, во-первых, по поводу «Звездных войн». Мы знаем, что в декабре будет 7-й уже эпизод «Звездных войн». Тебе нравятся еще «Звездные войны»? Терпіти не можу. Ой. Скажи мне, я маю дивитися це? Короче, все. Можна я тут скажу? Я людина, яка любить неоконченную п'єсу для механического пианино. Я тоже люблю этот фильм Михалкова, но при чем здесь одно к другому? Так вот, тут же кроется какая история за этим. Там суперфанат «Звездных войн» Дэниел Флитвуд, да, он, вот мы его видим, этот парень, он заболел сарком, у него рак, и он умирает. И он знает, что к декабрю он не доживет. Была сделана акция через социальные сети, знаешь, хэштег, да, и режиссер фильма, да, вот уже новой серии, которую уже продюсирует не Lucasfilm, а Disney, разрешила ему посмотреть этот фильм до того, как он вышел в залы. Кстати, интересно, что был аналогичный фильм с похожей историей, когда выходил, ну, тогда это назывался четвертый эпизод. То есть очень такая интересная история. И еще одна история, которую поделился в Фейсбуке тоже коллега-журналист, это BBC передает. В Чехии Министерство внутренних дел вместе, можно убрать эту фотографию, вместе с гражданским обществом начинает социальную программу «Секс – право каждого». В чем суть? Обеспечить сексом людей с ограниченными возможностями. Ну, то есть, мы имеем в виду колясочники, ну, там еще что-то такое, разумею. Да. Ну, объясняем для всех. И министерство, да, социальные будут помогать социальные волонтеры, у которых есть опыт физического контакта, ну, с инвалидами, да, а государство будет им платить за это 60 евро в час. Ну, це, скажи... Я вважаю, що це замечательна ініціатива. Я розумію, но секс – право кожного, но не обов'язаність кожного, так розумієш? Так, не обов'язаність. І проплачувати за це гроші, за те, що вони йдуть і когось обслуговують в сексуальному плані, я не знаю. Тут можна я стримуюсь, тому що я не впевнений, що те, що я скажу, що воно буде правильним, і над цим треба подумати. А от з приводу першого, знаєш, мене розчула набагато більше інша історія. Є хлопчик, який не доживе до Різдва. І в нього, по-моєму, це в Австралії сталося. У його улюблене свято, а він до нього не доживе. І до нього прийшли тисячі людей, одягнені в Санта-Клаусів, принесли йому подарунки. І ніде про це ніхто не говорив, і вони це не виставлялись, розумієш? А тут... Вау, «Звездные войны» разрешили. А що їм заважає включити цей апарат і посадити парня, який би перед смертю це показав? Сам факт внимання, Петро. Тут же ж вопрос внимання, отношення к чоловіку. Хай це зроблять і хай не показується нікому, тому що воно стає частиною піару. На жаль, я може цинічно до цього ставлюся, но якби вони про це ніде не сказали, це було б більш справедливо. А оцей хлопчик, якому там років 10, і він не доживе до Різдва, і раптом до нього приходять з подарунками, з ялинками, я сидів і плакав.
взагалі діти мають жити, доживати до старості і тихенько помирати у своїх ліжках після 96 років. Хотілося б. Да. К сожалению, ну, ти, конечно, все вот на мінорній ноті рішив. Я думаю, а навпаки, Ні, ну, на самом деле, это хорошая, милая история, діти, да? Ні, ну, которая зарастрогала б любого, у которого есть сердце. Мало того, я хочу зараз звернутися, я буду проситись до вас. У нас є молодий талановитий актор. Це просто не моя таємниця, я не маю права про це казати. У нього теж рак. Він дуже не хоче, щоб про це знали. Він після кількох хіміотерапій, ви його знаєте, він знімався в кількох фільмах. Його мама поки що робить гвалт, пробує щось попідзбирати, тому що з грошима зовсім погано. Але я не маю, в першу чергу, морального права, в другу чергу, я не маю їх дозволу. Обіцяю мені, що якщо вони мені дозволять, я прийду сюди з фото цього хлопця, я хочу показати його. І скільки можна буде, як можна буде йому допомогти, я хотів би, щоб ми це зробили. Без вопросу. Він молодий, йому ще немає 30 років. Спасибо, Петро, за эту беседу. Оставайтесь с нами.